Покинутий, але врятований в Івано-Франківську у вікні життя знайшли малюка за 6 років роботи спеціального боксу, який відкрили ще у 2014-му, аби матері, які хочуть залишити свою дитину, могли зробити це анонімно. Такий випадок стався уперше. Це віконце на території міської дитячої клінічної лікарні – спеціально обладнане місце для анонімної відмови від дитини. Тут жінки, аби зберегти малятті життя, можуть його просто залишити і піти непоміченими. Як тільки немовля через дверцята з надвору потрапляє всередину, одразу спрацьовує дзвоник. Коли дитинку ставлять у бебі-бокс, то спрацьовує сигналізація. І з другого поверху спускається медичний працівник. Так сталося і у вівторок надвечір. Чергова медсестра уперше за усі ці роки почула сигналізацію, миттю кинулася до вікна і побачила покинутого малюка. На перший погляд, кажуть працівники лікарні, із хлопчиком все було гаразд. Після пологів його добре доглядали. І навіть коли вирішили відмовитися, дали шанс на нормальне життя. Поруч були памперси, суміш та навіть іконка. Дитина була чистенька, охайна. Ну, дитина ми так розцінюємо до 5-6 днів, тому що навіть клема від пупка не відпала. Гарно одягнена, одяг був хороший, хорошої якості. Ну, дитина була спокійна, мабуть, нагодована, бо не плакала. Вона вже заплакала, коли її почали брати на руки, коли вже її почали оглядати. Малюка оглянули, а тоді передали лікарям обласної дитячої лікарні у спеціальне відділення для новонароджених. Хлопчик, якого знайшли, важить 2 кілограми 400 грам та зростом 46 сантиметрів. Йому провели необхідні аналізи. Медики кажуть, малюкові виповнилося лише кілька днів, і він цілком здоровий. Обстеження серця, обстеження внутрішніх органів, черевної порожнини в задовільному стані. Поступила вона з клеймованою пуповиною. Тобто народилася вона десь до тижня часу. А стан її задовільний. І сьогодні, годину тому, ми перевели дитинку в відділення патології новонароджених дітей в задовільному стані. Залишити дитину у вікні життя означає автоматичну відмову від неї. Тепер долю малюка вирішуватимуть органи опіки. Матір до відповідальності не притягатимуть. Та все ж правоохоронці спробують її віднайти, аби бодай з'ясувати обставини, чому жінка зважилася покинути своє дитя. Між тим медики сподіваються, рідна мати ще може схаменутися і забрати свою крихітку. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.